побиття та катування праскою. Бандити вдерлися до будинку у Бородянці та вимагали гроші. Конфлікт між районною та міською радою Вишгорода. Заклади медицини та культури можуть залишитися без фінансування. Поліцейський Миколай. Ірпінський відділ поліції привітав дітей з Днем Святого Миколая. Про це і не тільки. Далі у випуску. У студії я, Анна Колівошко. Вітаю. 10 хвилин. Протягом такого часу швидка повинна доїхати до пацієнта у критичному стані. Заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Садов'як під час онлайн-брифінгу прокоментувала нові нормативи в роботі бригад екстреної меддопомоги. Відтепер скасовано розподіл громадян на сільських та міських жителів. Час доїзду визначається не за територіальною належністю, а за пріоритетним станом пацієнта. Якщо людина у критичному стані, час доїзду 10 хвилин. До 20 хвилин – час доїзду, коли несвоєчасне надання меддопомоги може призвести до різкого погіршення стану здоров'я. Ще дві такі категорії. Це не екстрені виклики і передбачаю, що пацієнт не знаходиться у невідкладному стані, проте він потребує огляду медичного працівника. Наприклад, підвищення артеріального тиску, але яке не загрожує такого, не несе загрозливих станів, або, наприклад, підозра на пневмонію. Бригада екстреної медичної допомоги до вас вийде, але це буде на протязі певного періоду і за умови, і це не буде виконувати бригада, яка виконує екстрені і критичні виїзди. Побиття, порізи, заливання очей горілкою та катування розпеченою праскою. Так, нападники знущалися над родиною у селі Луб'янка Бородянського району. Зловмисники намагалися дізнатися, де господарі ховають гроші. Бандитами виявилися жителі Ірпеня. Як розкрили резонансний злочин, знає Юлія Власенко. Руки! Назад руки! Открывай! Це оперативне відео, як правоохоронці проводили обшуки в місцях перебування зловмисників. В оселях вилучена вогнепальна зброя, балаклави, спецодяг та інші речі, які вказували на причетність до злочинної діяльності. Того ж дня затримали 5 підозрюваних. Очільник поліції Київщини називає дії нападників звірячими. Вони катували мешканців цього будинку, заливали в очі горілкою, накривали ковдрою, зв'язали скотчем. Господаря вони палили розкаленою праскою в районі живота і нирок. Сину господаря вони різали пальцем, ножем. Ціль була одна – отримати інформацію, де вони зберігають гроші. 3 тисячі доларів, 8 тисяч гривень та 2 автомобілі, які згодом зловмисники залишили в лісополосі. Така ціна знущань над мешканцями Луб'янки. 16 діб оперативники збирали інформацію з місця скоєння злочину та аналізували її. Це дозволило вирахувати місце знаходження злочинної групи. Вказану банду входило 5 осіб. Всі вони місцеві жителі місця Ірпеня, окрім організатора. Організатор мешкав в місті Києві. Він 89-го року народження. Раніше він вже притягався до кримінальної відповідальності. Зараз слідчими готується клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою всім 5 особам. Крім того, правоохоронці будуть працювати над виявленням додаткових злочинних епізодів цього угрупування. Юлія Власенко, інформаційна агенція «Погляд». В Ірпені не вщухають пристрасті щодо забудови по вулиці Павленка. Тут багатоповерхівку зводять просто посеред приватного сектору. Для того, щоб відповісти на численні питання місцевих, приїхали представники архітектурної комісії міськвиконкому Ірпеня. Чим завершилася зустріч, розкаже Юлія Власенко. Дай мені сюди сонце в окно, дай мені в хату сонце. Це Микола Корнійчук. Його приватна садиба майже впритул межує з висоткою. Багатоповерхівка тільки на етапі будівництва, а до оселі чоловіка вже не поступає сонячне світло. А це Любов Чуницька, її помешкання також по сусідству з Новобудом. Жінка переймається майбутнім навантаженням на їхні комунікації. В свою чергу Михайло Сапон обіцяє розібратися. Тут не буде котельні.
Вони сіли на наші комунікації. Ми витребуємо матеріали безпосередньо, які були подані на дозвіл, на виконання будівельних робіт, на експертизу. І в рамках цього там є технічні умови. Ми це все візьмемо, подивимося. Я ж кажу, заберуть у нас світ, газ. Та головне питання місцевих мешканців, чому у зоні садибної забудови з'явилася багатоповерхівка. Згодом люди зачитують зміст документу, який ставить під сумнів законність розташування новобуду. Під час розгляду заяв та пропозицій, наданих в період громадських обговорень містобудівної документації, оновлення генерального плану місця Ірпінь Київської області, встановлено зону садибної забудови. У мене точно таке письмо з Маркушини. Тобто чому вірити? І Маркушини правильно, в межах ваших звернень зона передбачена. Михайло Сапон знову зазначає, слід все детально дослідити, а потім мають реагувати контролюючі органи. Я бачу тут факти, які мають бути вивчені, досліджені. І безпосередньо має бути вжиті заходи державного архітектурно-будівельного контролю. Місцева жителька Олена скаржиться, що жодного разу не бачила забудовника, зустріч з яким обіцяв Олександр Маркушин. Забудовник у нас взагалі віртуальна людина. Остапенко Володимир, якого згідно з паспорту об'єкта, якого ми не бачили не разу. Сам пан Маркушин нам сказав, що забудовник або його представник будуть. Їх не було. Загалом місцеві мешканці вважають, що архітектурна комісія навіть не підготувалась до зустрічі з представниками громади. Якщо з нашої сторони були предоставлені ціла пачка, стопка документів, і це все дійсно є по факту, то він нам все розказував і показував на пальці. Тобто чоловік приїхав повністю не підготовлений, либо не хотів готуватися до цієї зустрічі. Тобто ми, як общество, як жителі цього району, абсолютно недовольні нашій сьогоднішній зустрічі. Тож зустрічю місцеві невдоволені, але будуть продовжувати відстоювати свою позицію. Юлія Власенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». Конфлікт між Вишгородськими районною та міською радами. На сесії райради мали передати деяке майно та майнові комплекси міській владі. Але цього не відбулося. Тому медичні установи, заклади культури та спорту можуть залишитися без фінансування. В чому причина такої ситуації та чим це загрожує місту? Дивіться в сюжеті. Це не жарт, це ігра з вогнем. Зараз чиїсь амбіції дійсно призведуть до проблем у сотень людей. Це відео з сесії районної ради, на якій Вишгородській міській раді мали передати низку об'єктів, але цього не відбулось. Вишгородський міський голова Олексій Момот розповідає, ще кілька тижнів тому міська рада вирішила звернутися до керівництва району щодо передачі майна до Вишгородської ОТГ. Адже у зв'язку з реформою районна рада втрачає можливість фінансувати заклади освіти, культури, спорту та медицини. Але щось пішло не так. Ми з подивом побачили, що взагалі навіть депутати районної ради не володіють інформацією, у них немає на руках проєкту рішення. Заступник голови районної ради повідомив на сесії про те, що нічого страшного, що коли буде прийматися рішення, він просто зачитає ці об'єкти. Ну, це кричуще порушення регламенту, це по-перше. По-друге, ну, як на мене, неетично таке ставлення до депутатського корпусу, не ознайомлювати їх з тим, про що вони голосують. В результаті низку об'єктів, серед яких і соціально важливі, так і не передали, попри те, що це є прямою вимогою закону. Коли вже зачитували об'єкти, то ми виявили, що нам передаються лише загальноосвітні школи, інклюзивний центр. І навіть забули в перелік, якщо вже йти за логікою, що передають нам об'єкти освіти, забули включити в перелік нашу школу «Надія». Це школа, де особливі дітки навчаються. Є позиція голови, заступника голови, який вів фактично сесію. І їх позиція була протягнута, ніякого майна, ніяких юридичних осіб не передавати. Чого добивається керівництво райради, невідомо, адже з 1 січня вони не матимуть змоги фінансувати ці об'єкти. Така ситуація може призвести до колапсу у місті. Головний лікар Вишгородської районної лікарні Іван Клюско наголошує, це матиме низку негативних наслідків. Хоча лікарі отримують зарплати від Національної служби здоров'я, є багато іншого персоналу. Ситуацію загострює і те, що районна лікарня відтепер прийматиме пацієнтів із коронавірусом. Нашому собственнику на сьогоднішній день, їм є районний совет, ми направили письма, в яких ми просимо нас обезпечити необхідним кількістю матеріальних средств для приобретення засобів захисту,
Это маски, это костюмы, это очки, лекарственных препаратов, без средств и, скажем, источника бесперебойного питания в тот корпус, который мы отвели для оказания помощи больным с ковид-инфекцией. Жодних відповідей на свої листи у лікарні поки не отримали, а ось кошти їм необхідні вже, адже бюджетний рік завершується. Ми повинні знати, зможемо ли ми бути обезпечені за средства районного совета, або якщо наш собственник не має цих грошей, ми повинні перейти в соответствии з существующим законодательством України уже в собственность місцевої громади, яка повинна содержать нас і удовлетворять всі наші требования. Таке зволікання райради не зрозуміла і головній лікарці Центру первинної медико-санітарної допомоги Оксані Морозовій. Якщо нас ніхто не буде фінансувати, ми не зможемо утримуватися самі. Якщо не приїде доктор, не окаже допомогу, фельдшер не приїде, не окаже допомогу, то в першу чергу постраждають люди. Отже, намагаємося з'ясувати, чим зумовлена така позиція в самій районній раді. Але у приймальні нам повідомили, що все керівництво на нараді. І коли повернеться, невідомо. Я не можу відповісти. Ну, нарада може тривати 5 хвилин, а може тривати 2 години 4. За більш ніж годину очікувань з наради до нас ніхто таки не вийшов. Тому поки що ми не маємо коментарів ні голови Вишгородської районної ради, ні його заступника. Не вдалося отримати відповідь на важливе для міста та багатьох його мешканців питання і наступного дня. Причина та ж сама – керівництво райради на нараді. Це голова районної ради і заступник, у них робоча нарада. Скажемо, що ви телефонували. Вони вже додатково нададуть якусь інформацію. Але ніякої інформації досі ми не отримали. Олексій Момот вважає, така ситуація склалась через те, що група людей в новій районній раді не хоче змиритися із завершенням їхнього впливу та повноважень. Політика буде дуже недоречною, коли з 1 січня ми отримаємо тут на площі купу людей, які будуть звертатися з вимогою заплатити їм заробітну плату. Олексій Момот звернувся до райради з вимогою найближчим часом скликати круглий стіл. Міський голова сподівається хоча б у такий спосіб вирішити це питання. Адже наступного тижня, ймовірно, 23 грудня, має відбутися ще одна сесія районної ради. Якщо на ній не передадуть об'єкти у власність міста, тоді точно проблем не уникнути. Та навіть якщо передадуть, у міської ради залишиться лише одна ніч, щоб прийняти бюджет. А це практично неможливо. Галина Камінська, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Студента з Ірпеня звинуватили у ДТП. У Ірпінському суді розглядають справу автопригоди, яка сталася 2 роки тому у Києві. Звинувачений свою вину заперечує. Хто ж насправді винен у ДТП, розбиралася Мілена Терещенко. 10:30 в Ірпінському міському суді мають розглядати справу щодо ДТП, яке сталося 2 роки тому у столиці. Владислав є учасником тієї події. На той час він був ще студентом. Пригадує, як все сталося. На перехресті, там де лавіна та Новус в Києві, в мене в'їхав джип Grand Cherokee, який їхав на червоне світло світлофора. Я їхав на зелене, в мене авто вдарило в праве заднє колесо, моє авто розвернуло, викинуло на узбіччя. Після чого почалися суди, за словами хлопця, саме його зробили винуватцем аварії. Перша справа адміністративного суду була доведена позивачем те, що я був винен, так склалося історично з їхньої позиції. Потім після чого я подавав апеляцію в Київський апеляційний суд, в якому теж за 5 хвилин вона була розглянута і відмовлено у апеляційній скарзі. Хоча є свідки, які стверджують, що ситуація була зовсім іншою. Я зворачував, слідував за машиною білої Opel, слідував за ній і пересікав перед зелений світ світофора, навіть не мігаючий. Я спокійно їхав за ним на розстоянні, на дистанцію, яка дозволяла мені тормозитися. От. І в то время, як з правої сторони, його машину сніс внедорожник марки Jeep. Хлопець говорить, що йому навіть погрожували. Були погрози не від самого позивача, а від його сина, про те, що якщо на мені є якась нерухомість або автомобілі, то вони будуть всі переоформлені на інших осіб. Також були погрози моєму здоров'ю, те, що я нібито можу бути закритим в якомусь підвалі, доки я не вирішу, так би мовити, питання фінансового характеру. Друга ж сторона звинувачення щодо погроз заперечує та розповідає,
розповідає зовсім іншу версію цієї події. Володимир Чухно є власником авто. В день аварії за кермом була його жінка. Моя жінка разом з своїми знайомими і дитиною стояла на перекрестці біля Лавіна Мол, це Берковецького в Києві. Значить, коли в неї загорілось зелене світло, з другого боку, перпендикулярно їй, вискочив молодий чоловік на Мазді. Він підрізав машину, яка поїхала на зелене світло, підрізав і не встиг проскочити. Вона попала йому в праве заднє крило. Після цього, за словами Володимира Чухно, була зустріч з хлопцем, під час якої намагались вирішити питання щодо оплати ремонту автомобіля. Оскільки його страхова компанія частину грошей, а саме 93 тисячі, виплатила, я йому запропонував такий варіант. Давай ми з тобою скидемося пополам, навпіл, по 80 тисяч, викупаємо запчасті, а я далі вже ремонт зроблю за свої кошти. Оскільки у вас таке важке матеріальне ставище. На що він, знаєте, як відреагував? Він написав на мене заяву в поліцію, що я займаюся вимагательством. Тож наразі у Ірпінському суді мають розглянути справу щодо стягнення коштів на майнові та матеріальні збитки. Однак розгляд справи вкотре переносять. Дата наступного засідання поки невідома. Мілена Трещенко, Богдан Ляховець, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Поліцейський Миколай. 19 грудня в Україні відзначатимуть День Святого Миколая. Напередодні новорічного свята представники Ірпінського відділу поліції вирішили привітати дітей при Ірпіння. У святковий рейд вирушила і наша Поліна Бойко. Озброївшись подарунками та солодощами, представники Ірпінського відділу поліції на чолі зі Святим Миколаєм вирушили у святковий рейд до багатодітних родин. Везуть повний автомобіль подарунків та святковий настрій. Добрий день! Доброго дня! Ми прийшли привітати вас святом! Сиреною та маячками так правоохоронці вирушають до ще однієї багатодітної родини. Сім'я Павлових Святого Миколая зустрічає з великим задоволенням. Так, держи. Це твоє. Так, а ще? Діти здивовані і дуже, дуже емоції гарні. Згодом прямуємо ще й до Бучанської спеціалізованої школи номер 5. Тут Святого Миколая ради зустрічають і на подвір'ї, і у шкільних класах. Діти розповідають, що до свята готуються ретельно. Вчать вірші, пишуть листи Миколаю і, головне, слухаються батьків. Я дуже люблю це свято. Я весь рік був вчений і хочу собі мікроскоп. Святий Миколай дитячі старання оцінив та нагородив їх солодкими подарунками. Вітаю всю рідну країну та Приірпіння з прийдешнім святом Святого Миколая та новорічними святами. До привітань доєдналася офіцерка Ірпінського відділу поліції Наталія Кіркіна. Ірпінський відділ поліції приєднується до побажань та бажає здоров'я, злагоди та всього самого найкращого. Поліна Бойко, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд». Наразі це усі новини. Більше на сайті погляд.tv. До зустрічі у наступних ефірах. Бережіть себе.